Доброславська об'єднана територіальна громада з поточного року стала значно більшою. Щоправда, тепер одноіменне селище не є центром Лиманського району, якого вже не існує, адже він увійшов до складу великого Одеського району. Доброслав став містечком, яке об'єднало навколо себе 3 старостинських округи – Шомполівський, Кремидівський та Трояндівський. Разом це 17 населених пунктів. Проблемних питань у кожному з них достатньо, тож починати роботу з їх вирішення слід вже зараз. Про прийняття програми розвитку цієї програми каже доброславський селищний голова Людмила Прокопечко. Головною проблемою є проблема водозабезпечення, тому що вода – це життя, і якщо немає води, особливо це гостро відчувають мешканці всього нашого району в період весни і літа. І ми вирішили левову частину всього нашого бюджету розвитку саме віддати на покращення водозабезпечення по всіх населених пунктах нашої громади. В першу чергу це стосується Трояндівського старостинського округу і Кремидівського старостинського округу. У цих округах треба робити нові свердловини та будувати водонапірні башти і водогони. Розроблятимуться також відповідні проекти із залученням обласних та державних коштів, адже самотужки глобальну проблему з водою не вирішити, хоча й велику частину місцевого бюджету на це виділять. Наступний напрямок – покращення матеріально-технічної бази освітніх закладів. Наприклад, в Ониськівській школі треба перекрити дах, відремонтувати приміщення, закупити сучасні комп'ютери. Потребує ремонту актова зала у Доброславському НВК, необхідне оновлення освітнього обладнання у Шомполівській школі. У великих закладах освіти громади Доброславському, Трояндівському та Кремидівському НВК планують створити шкільні хаби, де будуть поєднані медіа-центри та бібліотеки. Активна робота проводитиметься із підготовки та подання проєктів до обласної ради, Мінрегіону та різноманітних фондів на отримання грантів, продовжує начальник відділу економіки, перспективного розвитку територій, інвестицій та міжнародного співробітництва Доброславської селищної ради Ірина Матяр. Зараз ми активно займаємося тим, що пишемо проєктні заявки, розробляємо план соціально-економічного розвитку громади, також в планах розробка стратегії розвитку громади. Подаються такі проєкти, які перекладання ремонт доріг. Більш докладно про майбутні витрати місцевого бюджету на розвиток громади розповіла заступник Доброславського селищного голови з питань економічного розвитку Альона Шихалієва. На сьогоднішній день це 6 мільйонів гривень у нас є на розвиток соціально-економічного та культурного розвитку. Кошти в основному будуть направлені на нагальні потреби вирішення громади. В першу чергу в цьому році плануємо максимально направити кошти на виготовлення проєктно-кошторисної документації по тих об'єктах, які мають велику вартість, кошти, на які ми будемо залучати за рахунок державного бюджету і за рахунок обласного бюджету. Також в цьому році за рахунок залишку освітньої субвенції, це 8 мільйонів гривень, будуть також направлені кошти на освіту. Нагальні питання, що повинні вирішуватися у першу чергу, будуть винесені на розгляд найближчої сесії Доброславської селищної ради.